Привіт, народ! Я мимовільно продовжую цикл в історії, коли у нас людина в історії та в історичній події. Мова в нас піде сьогодні про Алківіада та Другу Пелопонезьку війну. Тому що, прямо скажу, без Алківіада Друга Пелопонезька війна була б взагалі неможлива. Це така особистість в історії, що просто не передати. Він, як і наш попередній герой, Іоанн Гіркан II, він також політик, але, правда, більш успішніший політик, ніж Іоанн Гіркан II, але все ж таки, він той ще політик. Він політик, який бере саме, так би мовити, своєю зірковістю та своєю особистістю. Це також важливий аспект, тому що популісти насправді також є і зараз. Тому що зараз би ми назвали Алківіада популістом. Але оскільки цей популіст жив в 400-х роках до нашої ери, то ставки були дещо цікавішими і дещо гострішими. І не можна було просто ляпати язиком, як у нас люблять це робити наші популісти і взагалі великі балакуни. Ви б не вижили б в тому чудовому світі, а Алківіад в цьому світі виживав. Так що ми починаємо ролик про Другу Пелопонезьку війну. Алківіад був визначного роду. Притому він був визначного роду відразу, так би мовити, з двох боків. Його основний рід належав Спарті. Він був з роду Алкедемонів. Вони, так би мовити, другі після царів Спарти. Надзвичайно впливовий спартанський рід. І взагалі-то, не дивлячись на те, що род Алкедемонів веде свій рід мало не від самого Аякса, а там вже, можливо, колись розберемося, словом, легендарний рід, тим не менше, цей рід має великі зв'язки, як ви зрозуміли. І так вже вийшло, що батько Алківіада Клейній був одружений на матері Алківіада Дейномасі, яка взагалі-то мала дещо грецькі зв'язки. Непрямі. Вона була спартанкою, але тим не менше її двоюрідний брат був немало небагато сам Перікл. І взагалі-то Перікл явно розігрував цю карту в своєму житті. Перікл явно розігрував свої зв'язки зі Спартою, тому він всіляко противився війні зі Спартою, я про це розповідала у своєму ролику. Але оскільки це 400-ті роки до нашої ери, то коли помирає батько Алківіада, Клейній в битві при Коронеї, це була перша Пелопонезька війна, там була дрібненька битва, але все ж таки визначна. Тим не менше, тут у нас вступили в хід тодішні закони. Не могли довірити матері спартанське суспільство її власного сина, навіть якщо вона впливова спартанка. І тому уже Перікл та його брат Аріфан явно виступили перед спартанцями і взяли опіку над ним. Таким чином, Алківіад все ж таки залишився в родині матері, але знову ж таки мати не мала права напряму виховувати свого сина. Такі були веселі закони на той час, тому Алківіад, маючи спартанське коріння та спартанський рід, у нас з'являється в самому центрі Афін і в самому серці, так би мовити, політичного життя. Він зростає в цій ситуації, його виховує сам Перікл. Перікл на той час, як ви знаєте, був відомим політичним діячем, а ще він розумівся на культурі, і взагалі в нього було чимало талантів. Словом, він старається надати Алківіаду максимально хороше виховання.
Його вчителем був сам Сократ, між іншим. І те, Сократ був не єдиним його вчителем, але треба віддати належне, як говорять багато сучасників, Сократа ще якось Алківіад слухався. А всіх інших він не слухався. От прямо зовсім. Він ріс явно таким хлопчиком із зіркою, знаєте. Він явно звик, що все підкоряється йому. Це загалом то і не важко, якщо ти з впливового роду зі Спарти, і плюс у тебе такий шикарний дядько, як Перікл. Взагалі не важко. Він явно спостерігав за дядьком, і він явно хотів бути як дядько. Але там є одна малесенька, така дрібнюсінька подробиця, що Алківіад був далеко не його дядько. От просто, м'яко кажучи. Політика, по-хорошому, взагалі не була справою Алківіада. І те, що він варився в оцій всій політичній справі, те, що він мав дотичність і до спартанського роду, і до афінського політичного життя, оце все більше грало проти нього. Тому що, знову ж таки, ви не можете бути політиком тільки тому, що от ви проснулися вранці і вирішили, що ой, а я політик. Ні, ти не політик. Тому що політики так не роблять і так не думають. Але про це Алківіад дізнається, якщо зрозуміє. Оскільки на той час чоловіки рано ставали чоловіками, то і його Перікл одружує на Гіпеті. Треба сказати, це було неважко, явно Алківіаду нічого там не коштувало скрутити голову бідній дівчині, вона за нього вийшла заміж добровільно, її ніхто особливо не силував, вона була із заможного афінського роду, але справа в тому, що Алківіад був надто молодим та юним, і по яким тільки борделям не ловила його Гіпета після цього всього. Вона народила йому 2 дітей, хлопчика та дівчинку, але він був ще тим батьком. Його більше цікавила політика. Якраз в цей період Перікл помирає, як ми знаємо, відбуваються великі політичні перипетії, внаслідок чого у нас поміж Афіною та Спартою встановлюється більш-менш такий хиткий паритет. Цей хиткий паритет у нас встановлює Нікій від Афін, та Нідій та Ліхас від Спарти. І вони всі втрьох підписують Нікійський мир в 412 році до нашої ери. Загалом-то ідея була шикарна. Як ми знаємо, що верхівка влади, що в Спарті, що в Афінах, на деякий час залишилася без лідерів. В Спарті править цар Архідам III, але він був хоч і спартанським царем, але явно політика була не його, але він принаймні туди і не ліз, що вже добре. Не була політика його справою. Він загалом-то цілком покладався на Раду Спарти, а Рада Спарти не дасть йому зрушити з місця і наробити там якихось справ. А от в Афінах справа була куди цікавіша, тому що в нас якраз підростає Алківіад. Він за всіма законами тодішніми у нас стає повноцінним чоловіком. Щоб ви знали, чоловік вважався чоловіком на той час, коли він виконав цілих 2 своїх обов'язки. Перший він мав одружитися, і другий він мав прийняти участь, хоч в якійсь битві. От тоді на тебе дорослі чоловіки будуть дивитися як на чоловіка. До своїх перших битв Алківіад ще не дожив, але він сильно хоче дожити. І тому він вписується в оцей Нікійський мир. Тому що його він не влаштовує. Що характерно. Чого він його не влаштовує, науці невідомо. Він користується тим, що спартанці декілька разів будуть відправляти делегації в Афіни, просто для того, щоб роз'яснити ситуацію. От Спартанська рада має деякі питання до Афін, посилає послів до Афін, просить роз'яснити, ті посли повертаються знову в Спартанську раду, і оце вони так бігають. І поки вони оце отак бігають, їм не дає жити Алківіад.
Він їх всіляко запрошує до себе додому. І починає він грати проти Нікія, що характерно. Він починає казати, що підождіть, цей ваш нікійський мир, він якийсь не такий, словом, щось йому не подобається. Він починає плести відверті інтриги, що характерно, що Нікій не розуміє, що проти нього грають. Оце взагалі неймовірна ситуація. Нікій, напевно, був такий засліплений родовитістю Алківіада, що, напевно, вирішив, що така родовита людина, як Алківіад, не може бути поганою людиною. Відкрию вам велику таємницю. Може. Принаймні, політика також, варто зауважити, вона не розрізняє хорошу людину, погану людину. Це все не має значення в політиці. Якщо ви раптом встали в політичну гру, а потім кажете, ой, а я хороший, ой, а там хтось поганий, то це все термінологія на рівні дитячої пісочниці. Не знають таких термінів політика як така. Тобто ви або робите грамотно, або просто я вам співчуваю. Але рахуючи те, що Алківіад у нас стоїть на слабкому політичному полі, то на слабкому політичному полі Алківіад ще у нас навіть щось може. Алківіаду вдається посіяти сумнів поміж спартанцями. І спартанці все менше і менше бігають до афінян з роз'ясненнями по нікійському миру. За цей час Алківіад підмазується до Нікія. Йому зовсім не заважає те, що він перед цим казав, що нікійський мир якийсь не такий, оцей мир взагалі не те. Він підмазується до Нікія. Нікій, знову ж таки, цього не розуміє. Він приймає дружбу з Алківіадом. І далі, що характерно, що не Алківіад слухає Нікія, а Нікій слухає Алківіада. Це просто... Ой-ой-ой, бувають такі історії, що вам сказати. Політика, окрім того всього, має ще людський фактор, як такий. І отут, вважайте, зіграв людський фактор під назвою Алківіад. Алківіад так сідає на вуха Нікію, що в результаті Нікій не без допомоги афінського суспільства і афінської громади все ж таки призначає Алківіада генералом на рівному місці, який ще ні разу битви не бачив, між іншим. Але оскільки в ті часи еліти набувають певного статусу, і загалом-то певна сума грошей, загалом-то може вирішити в ті часи деякі ваші політичні проблеми. От вважайте, що Алківіад за рахунок впливу і, можливо, десь частково грошей все ж таки вирішив цю свою проблему. І як він використовує те, що він набув, хоч якогось мінімального статусу в афінському суспільстві? Він починає грати проти Спарти. Так, щоб ви навіть не сумнівалися. Він ще та заноза в дупці, це Алківіад. Алківіад веде переговори з Аргосом, Мантією та Елідою. Це все міста держави на Пелопонесі. Це все у нас взагалі-то спартанська територія. І якщо він думав, що спартанці не помітять, то нехай би він подумав би краще. Звісно, що спартанці помітили, і в них з'явилося логічне питання. В яку гру ти з ними граєш, Алківіад? Звісно, справа у нас дійшла до військового протистояння, але справа в тому, що в себе на Пелопонесі спартанці якусь дадуть раду. І спартанці дали раду афінянам у битві при Монтінеї. Афіняни програли з тріском. Ви думаєте, цього чудіка це зупинило якось? Тобто десь у нього щось зашевелилося? Ні, він у нас популісти, той ще звіздун. Думати це взагалі не його фішка і не його коньок. Навіть не сподівайтеся на таке. Але щось зашевелилося в голові в Гіпербола. Був такий оратор в Афінах на той час, і він починає просто
крити, так би мовити, всіма різними словами, як Нікія, так і Алківіада. От йому з його місця взагалі байдуже, хто із оцих двох не правий. Хто в цьому тандемі сама нехороша людина. От гіперболу байдуже. Але поки слова гіпербола до людей не доходять. Тому що ж Алківіад у нас така знаменитість. Взагалі-то Алківіад треба відзначити, він був ще тією знаменитістю. Як я вам сказала, що він любив ходити по всяким різним жінкам. Він був активним завсідником публічних домів і взагалі-то його ловили з усіма дівчатами в Афінами, яких він тільки побачив. У нього була ще та розгульна репутація. Але оскільки Алківіаду нанесли поразку, то Алківіад він же ж не буде це терпіти. Тим більше від спартанців, які йому майже кровні родичі. Він зриває злість на дрібнюсінькому місті Мелос, який був на пограничній території поміж Спартою та Афінами. Мелос взагалі не хотів воювати. Мелос там всіляко йому казав, що хочеш іти далі, іди, ми взагалі-то не проти, але ж він взагалі мислить по-іншому, не так, як всі нормальні люди і нормальні політики. В Алківіада ще ті колокола в голові. Ні, йому просто потрібно, щоб хтось програв, когось принизити, як у нас модно. Треба принизити обов'язково. А те, що принижена людина вам потім дасть в глаз, оце взагалі не важливо. Потім ми 2 і 2 будемо довго зводити. Справа в тому, що в Мелосі він вчиняє просто варварські дії. В Мелосі він винищує всіх чоловіків. Це при тому, що громадськість Мелоса ніяк не могла протистояти афінським гаплітам. Зовсім. Афінам це не сподобалось. Афіни сказали, що знаєш що, Алківіад, ми розуміємо, що ти там хочеш сили, слави там і так далі, але ти трішки головою думай, хоч іноді. Написали там промову проти Алківіада, вона таки ввійшла в історію. Єдине, що також важливо, що громадськість Афін була сильно обурена тим, що взагалі-то Алківіад взяв собі жінку із того самого Мелоса. А нічого, що він одружений. Ні, нормально. І та сама жінка від нього народила дитину. І також громадськість Афін була сильно обурена тим, що була сильно велика підозра, що коли Алківіад її спіймав, він її взагалі не питав, хоче вона чи не хоче. І в ті часи громадськість Афін це ж обурилась таким розкладом по карті. Але в Афінах ще цікавіше. В Афіни прибула делегація з Сицилії, з міста Сегест. В Сегесті була місцева війна з іншим містом – Селін. І взагалі-то там була своя маленька Пелопонезька війна, треба віддати належно. Тому що жителі Сегеста, вони переважно афіняни, в той час, як жителі Селіна переважно все ж таки жителі Пелопонесу, отже, родичі спартанців. Оце ж вони через щось там поміж собою побилися. Взагалі-то не настільки важливо, чому вони поміж собою побилися, тому що важлива реакція на Балканах. В Афінах ідуть активні розмови. Так ми допомагаємо Сегесту чи ми не допомагаємо Сегесту? Нікі на цей раз каже ні, ми не допомагаємо Сегесту. В Нікі просвітлення проснулося. Він каже, що ні, ми не допомагаємо Сегесту, а Алківіад каже, а ми допомагаємо Сегесту. Ми допомагаємо Сегесту, да. Як і кожен популіст, він прагне популярності. І він не задумується над тим, а яка популярність йому світить в кінці цієї історії. Тому що думати Алківіад на дальню дистанцію не вміє зовсім. Хоча тактик іноді з нього все ж таки непоганий буває, але він добре грає проти когось. Так що тут ще не всі його таланти розкрилися.
Він відчуває, що сицилійська кампанія от йому дуже треба. І оскільки він кричить більше всіх, і рота ви йому не закриєте, навіть не думайте, що вам це вдасться, ні закрити рота Алківіаду вам не вдасться, ні за що, то все ж таки громадськість Афін погоджує експедицію в Сицилію, що ви навіть не сумнівалися. Тож захищати маленьке дрібненьке місто Сегест у нас відправляється Нікій, що ви навіть не сумнівалися, Алківіад та Ленох. Їм афіняни дають немало, не багато. 140 галер, 5000 людей та 1300 лучників. Це чималенька така експедиція. Як говорять сучасники, така експедиція навіть не снилася самому Періклу. Тобто там була прямо серйозна така експедиція, от афіняни сказали, ти нам так розказав, Алківіад, от, будь ласка, їдь на Сицилію, здобудь нам перемогу. Але щось пішло не так, бо це ж Алківіад. Перед самим виходом цієї всієї експедиції були понівечені статуї Гермеса. Там були досить цікаві статуї, але вони досить сильно шанувалися афінянами. І справа в тому, що вони були понівечені, і як говорили добрі люди, що постарався у нас Алківіад і його розгульна компанія. І справа в тому, що Алківіада народ Афін звинуватив у богохульстві немало небагато. А Алківіад якраз в той час сідає на галери і махає афінянам ручкою. Правильно! Він у нас в нервовій пакості втік від відповідальності. Політик називається. І справа в тому, що він все ж таки добирається до Сицилії, але він навіть не дочекається, поки там кораблі прийдуть до місця призначення. Ні, це все не про Алківіад. Ні. Він висаджується в місті Кетанія, що на Сицилії. Каже всім, значить, так, я повертаюся в Афіни, тому що там скандал, треба предстати перед народним судом, а я ж молодець, я ж не боюсь, я ж такий популіст, звісно. Звісно, я не боюсь. Він сідає на галеру Самсонія і їде у Спарту, правильно, щоб ви навіть не сумнівалися. От таке він після цього. Він їде у Спарту, тому що взяти на себе відповідальність він, як великий політик, у нас не може. Не для цього мамка красоту ростила, ні. Він у нас приїжджає в Спарту, зараз розкажу коротку історію, заводить дружбу з Архідамом III, який так собі цар, як ви знаєте. Але люди кажуть, що хоч Архідам III і так собі цар, але в нього була досить таки гарна жінка. І також злі язики казали, що син Архідама III сильно схожий у нас на Алківіад. Немало, не багато. Але треба сказати, що я маю відмітити, що це все ж таки скоріше за все чутки. Тобто ви не думаєте, що чутки оце тільки у нас зараз тут в політиці кишать ними всюди. Ні, плітки були і на ті часи. Але справа в тому, що плітки в політиці, вони ще більш прийнятні для 400 року до нашої ери. А в 21 сторіччі все ж таки треба трішки відрізняти, принаймні, чутку від політичної думки. Ну, трішки б не завадило. Тому що, звісно, що більше всього напакостив Алківіад не Архідаму III. Він більше всього напакостив Спартанській раді. От Спартанська рада Алківіада на дух не переносила. Поміж ними були сильні контри. І вони казали, що ти зараза така, нам зробив пакості. А Алківіад їм каже, що значить так, любки мої, я розумію, що я був вашим ворогом. Так значить так,
любки мої. Зараз я вам дам кілька таких порад, які просто преклонять перед вами Афіни. І треба сказати, що от що, а в контрах, от саме в контраверсійній ситуації, Алківіад почуває себе досить таки непогано. Єдине, що він після цього не хороша людина. Він після цього провокатор, м'яко кажучи. Ну, щоб не говорити, що хороша людина, погана людина. Ну, це називається провокатор. Провокатор і взагалі рідкісне гей як людина. Так він дає спартанцям декілька хороших порад. І ми до них ще повернемось. Про ці хороші поради. А поки у нас справи на Сицилії. А в цей час Нікій у нас веде війну на Сицилії. Треба сказати, що він веде досить успішну війну. Він дійшов аж до Сіракуз. І єдине, що його зупинило, це банальна зима. І Нікій вирішив просто сісти на зимовку. Нічого ж такого. На диво, Нікій показав себе хорошим полководцем в свої часи. Але справа в тому, що спартанці завжди відрізнялися кращою бойовою підготовкою. За цей час Сіракузу відправляють листа в Спарту, і спартанці відправляють на Сицилію генерала Галіпа разом з військами. І генерал Галіп, не дивлячись на зимову обстановку, розносить Нікія в пух і прах. Він відвоює територію поступово одна за одною, і йому байдуже. Нікій кричить криком, відправляє листа уже до Афін. З Афін у нас приходить Демосфен, відомий мислитель того часу, а ще просто непоганий воїн, зі 100 кораблями та ще 5000 війська. Він приходить на Сицилію, вступає в бій з Галіпою. Та справа в тому, що вони разом програють Галіпі знову ж таки в пух і прах. І тут ще якось так не пощастило їм, що у нас відбувається сонячне затемнення в цей час. І коли ці двоє сперечаються, як їм відступати із Сицилії, варто чи не варто, Демосфен відразу каже, що я звідси йду. Нікій каже, та ні, я б ще лишився, тому що у нього ж нібито все виходило. Але справа в тому, що Галіпа не був таким віруючим, як ви зрозуміли. Галіпі взагалі байдуже. Зима, сонячне затемнення, оце все. Словом, Галіпі байдуже, і коли йому байдуже, то це взагалі ніяк йому не заважає нанести чергову поразку афінянам. Він взагалі розбиває в пух і прах і практично під нуль все афінське військо. І кораблів, які повернулися із Сицилії до Афін, було небагато. Це була просто розгромна поразка. А в цей час Алківіад вказав спартанцям знову ж таки на найбільш незахищену точку. Розумієте причинно-наслідкові зв'язки? Тобто Алківіад єдине, проти кого може боротися, це проти слабких та обездолених і взагалі проти тих людей, які не можуть дати здачі. От він знайшов ще одне таке місто, знову ж таки, знову прикордонне, як не дивно, але яке стояло в досить цікавій географічній точці. Місто звалося Далеція. І треба віддати належне, у Далеції були срібні копальні. Окрім того всього, Далеція у нас стоїть на досить цікавому місці, і вона практично дозволяє бачити зі свого місця Афіни. Словом, досить цікава географічна точка, на диво вона була не захищена. На диво там працювало 20 тисяч афінських рабів, які зрозуміло, що не любили Афіни чомусь. Напевне, тому що були рабами. І тому, коли туди прийшла Спарта, всі досить сильно зраділи, особливо раби. Тому що спартанці, вони хоч і любили рабську силу, але вони любили свою рабську силу. Вони любили ілотів.
А з цими рабами спартанці вирішили позагравати. Послухали свого Алківіада. І треба сказати недаремно, тому що спартанці на рівному місці отримали 1000 талантів сріблом. От просто з неба їм упало. Таке поповнення казни. Але знову ж таки це ніяк не допомогло Алківіаду якось розчулити спартанську раду. От спартанській раді оце все було глибоко байдуже. Вони вставляли йому палки в колеса і, напевно, говорили про нього багато чого такого, що Алківіад про себе коханого не хотів слухати, а це політика, його не питали, що він хотів про себе слухати. Справа в тому, що Алківіад зрозумів, що в Спарті йому немає що ловити, і він поїхав в Персію. Молодець, немає що сказати. Треба сказати, що утримання Деліції сильно попортило кров Афінам. Тому що вони не змогли її відбити, Деліція опиралася, тим більше там було 20 тисяч рабів звільнених. Словом, Афінський флот, який перевозив зерно, був змушений робити надзвичайно сильно великий крюк в хід Деліції. Це призвело до того, що в Афінах піднялася ціна на зерно, а у нас раз піднялася ціна на зерно, то у нас економічна криза ось-ось постукає в двері. А тут у нас іще Алківіад втік в Персію. Алківіад втік в Персію, він знав, що загалом-то там царі Персії непогані. Ну, у Персії була своя традиція. Дарій II його прийняв досить таки непогано, він знову ж таки його вислухав. Алківіад продав цього разу за недорого і Афіни, і Спарту, щоб ви навіть не сумнівалися в його талантах. І він дав пораду, знову ж таки, в контрах Алківіад просто цар і Бог. І Алківіад продає Дарію II просто шикарну ідею відносно Греції та Спарти. Ця шикарна ідея у нас називається досить таки просто. Поділяй та владарюй. Але це було ще до римлян. Справа в тому, що у нас Алківіад бачить невеличку таку тріщинку у спілкуванні спартанців з Афінами. Він розуміє, що ті люблять гроші, що ті люблять гроші. Ну, нема де правди діти, Алківіад сам любить гроші, але не про це. І він каже, що взагалі-то мудрий цар Персії Дарій II може все ж таки проявити свою високу перську мудрість і підтримувати однаково, що спартанців, що афінян. Бажано грішми, іноді можна і флотом. Як вам порада? Хто після цього Алківіад? Але справа в тому, що Алківіад посидів в Персії, і там йому, мабуть, стало сильно скучно. І оцей же ж інтриган наш від Бога починає загравати знову з афінською громадою. Тільки на цей раз він заграє не з афінським народом, він заграє конкретно з афінською олігархією. Він активно їм пише листи, каже, ой, ображають мене, щоб ви навіть не сумнівалися. На мене звели наклеп, на мене оце взагалі мене обрехали з ніг до голови, а я ж такий хороший, щоб ви навіть не сумнівалися. Словом, він натякає на те, що взагалі-то його репутація з ким не буває. Словом, у нього є купа класних ідей. Здогадуєтеся, яких ідей. Контроверсійних ідей, звісно, у нього є. Чимала купа в голові, але він радий цими контроверсійними ідеями поділитися з афінською олігархією. Він взагалі всіляко натякає, що громадяни мої заможні, подумайте логічно, а навіщо вам народ? От що той народ може? От я Алківіад, це я можу. І це також треба віддати йому належне, що людина його психотипу, от оця з бажанням позвіздитися,
От звізда з нього хороша, толку з нього як з політика нуль. Тобто він не політик в прямому сенсі слова, але заноза в дупі добра. І єдине, що він розуміє з політики, це 2 пункти. Як треба звіздитися і як треба показати себе. І друге, коли він реально прийде до влади, от коли так по-серйозному, то перше, що він хоче, це замкнути все на собі. Тобто він буде вам розказувати такі байки, такі гарні байки, такі популістичні та гарні байки, але насправді все, що він хоче, це абсолютної влади. От така він добра, чесна людина. Але цій добрій, чесній людині в Афінах доведеться все ж таки мати справу з Радою 400. Немало, небагато. Афінські олігархи його приймуть. Афінським олігархам загалом то глибоко байдуже, взагалі-то афінські знаті, це так уже сучасна термінологія з приводу олігархії, тим не менше вони його приймуть після цього всього. Офіційно Друга Пелопонезька війна у нас починається із захопленням Деміції з паради Алківіада, але конкретні бойові дії у нас відбуваються в 410 році у битві при Кізіку. От у битві при Кізіку, треба сказати, Алківіаду сильно пощастило. Тому що Алківіад, знову ж таки, взяв під своє командування флот. Йому допомагали ще 2 генерала, але він керував, і він, по-перше, відвів спартанський флот аж до Малої Азії, і там, в водах Малої Азії, він дав бій спартанському війську. Він відтягнув на себе спартанське військо, в той час як 2 допоміжних генерали йому вдарили в тил цьому спартанському війську. Загалом то план був простий, але дієвий. Спартанці програли. Програли і сильно образили. З 410 по 406 рік, завдяки діям Алківіада і тому, що він така в нас заноза в дупці від природи, загалом то Афінський флот непогано себе почуває в Егейському морі. Афіняни час від часу вступають в малі стички зі Спартою, спартанці, звісно, програють, вони оце так бігають один за одним по Егейському морю, аж доки в хід не вступає Дарій II. Дарій II на початку, в 414 році, він все ж таки використовує пораду Алківіада. І він домовляється зі Спартою, що він буде їх підтримувати грошима та кораблями. Але по факту він ще нічого не робить. Треба віддати належне. І тому ситуація у нас заумирає. Афіни сильно переживають, що спартанці вдарять, але спартанці все ніяк не вдаряють. А в цей час при дворі спартанського царя Архідама III підростає син Агестій. І в Агестія був чудовий вчитель Лісандр. Взагалі не зрозуміло, яким чином спартанці обирали вихователя для молодого царя майбутнього. Це взагалі велика таємниця. Хтось каже, що Лісандра обрали випадково, хтось каже, що там, напевно, був якийсь обряд, але справа в тому, що ми не знаємо, тому що це Спарта. Ми не знаємо, яким чином Лісандр став вихователем Агестія. І що характерно, що Агестій стане майбутнім царем Спарти, щоб ви навіть не сумнівалися. Тим не менше, Лісандр в цей час починає робити активну кар'єру. Він у нас починає боротися з тим самим Алківіадом в Егейському морі. Він у нас отримує насправді чималенький досвід. Не дивлячись на те, що в цей період, як я вам кажу, що Афіни насправді тиснуть на Спарту в Егейському морі, є тип людей, які вчаться на своїх помилках і на помилках чужих. От Лісандр, він якраз чудово вивчав всі поразки, і свої, і чужі. Він вивчав Алківіада, це те, що можуть спартанці. Він вивчав його вздовж і впоперек, як тільки можна. Він його вивчив, що ви навіть не сумнівалися.
В цей час, знову ж таки, він має міцну позицію в Спарті. Він подобається і Спартанській раді, Архідаму III та його сину Агесті. І він отримує також великий, так би мовити, карт-бланш, велику таку довіру від царя Архідама III піти на переговори з Дарієм II і дізнатися, а що ж такого Дарій II хоче від Агестія III. Зрозуміло, що Дарій II, він на той час сидів в Сузах, він взагалі вже був такий дещо підстаркуватий, і він послав свого сина Кіра Молодшого в Малу Азію домовитися з Лісандром про те, як вони поміж собою будуть товаришувати. І треба сказати, що Кір Молодший та Лісандр насправді досить сильно подружилися. От вони в цьому плані виконали накази своїх, так би мовити, старших командирів цілком і повністю. От що в одному було наказано подружитися, що іншому було наказано подружитися. От вони й подружилися. Вони подружилися так, що загалом то Кір Молодший віддає весь дохід із сатрапій в Малій Азії, мало небагато Спарті, і конкретно Лісандру. І каже, що в разі чого ти мені потім допоможеш. Тим більше, що незадовго після цього вони розстануться, Кір Молодший поїде в Сузи, тому що Дарій II помирає, і його брат Артаксеркс II сильно хоче влади, Кір Молодший проти, і Кір Молодший все ж таки запросить військо буквально через рік у Спарти, скаже вже спартанцям, мов, я у вас щось таке попрошу, дайте мені людей. Але справа в тому, що він попросить мало війська, спартанці великі воїни, але все ж таки Артаксеркс II візьме трон грубою силою, і Кіра Молодшого ми більше не знайдемо в цій історії, не те, що всього його війська. Словом, там буде ще цікава історія Персії після цього всього. А в цей час безпосередньо в Греції історія стає в 100 разів цікавішою. Тому що у нас сходяться ніс до носа Лісандр та наш герой Алківіад. І починається взагалі жесть. Тому що ці двоє, як загалом то і наші герої Першої Пелопонезької війни, які закінчували всю цю війну, вони також були просто як небо і земля, лід та полум'я, вода та олія, вони повністю діаметрально протилежні. От Лісандр, він строгий стратег, наскільки це можливо. А в цей час уже зірка Алківіада починає заходити. Тому що його не призначають генералом в Афінах в черговий раз. І ця звізданута на всю голову, робить взагалі такий піаристий хід, який я навіть не знаю, як трактувати, розуміти і що з ним робити. Цей Алківіад бере і сам себе, що характерно, виганяє з Афін. Він, напевно, думав, що за ним побіжать. За ним явно не побігли. І треба розуміти, оскільки він звіздун на всю голову звізданутий, то він хоч і вигнав сам себе із Афін, але йому забракло клепки виконати свою ж обіцянку, яку він так з помпою взяв оцей, так би мовити, заявив. Йому забракло клепки взагалі-то втікти з Афін. А він тим часом заварив таку кашу, яку я вам оце стільки переповідала, стільки часу. Оця вся моя історія переказана, це все заслуги Алківіада, між іншим. Якщо Алківіад думав, що його не наздогоне мстя, оце дарма так думав Алківіад. Тому що за ним і за його душу вже йде Лісандр, між іншим. Але Алківіад ще дригає ніжками. Ці двоє зійшлись в битві при Нотіумі в 406 році. І вже тут Лісандр
дав прикурити Алківіаду по повній програмі. Битва при Нотіумі 406 року до нашої ери сильно нагадує битву при Кізіку 410 року до нашої ери. Це те, що я вам говорила, що Лісандр взагалі-то добре вчиться на помилках своїх та чужих. Лісандр явно вивчив битву при Кізіку вздовж і впоперек. А Алківіад вирішив, що він може повторити битву при Кізіку. І не треба взагалі-то задумуватися, що там за спартанський лідер, оце у нас очолює флот. Лісандр на перших порях цілком і повністю підіграє Алківіаду. Він дає можливість загнати себе у води біля Малої Азії. І коли Алківіад знову ділить свій флот на 3 частини, то уже тоді Лісандр використовує свою суперпозицію, як також можна сказати, коли його військо в центрі. Знаєте, це була така битва, яка чудово висвітлює фразу, що якщо вас оточили з усіх сторін, то ви можете нападати в усі сторони. От якраз це використав Лісандр. Він просто взяв і використав те, що в нього взагалі-то флот більше всіх. Особливо після того, як Алківіад такий розумний розділив силу на 3 частини. І він взяв і потихеньку розправився спочатку з одним флотом, потім з іншим флотом. І коли Алківіад зрозумів, що сила взагалі-то не на його користь, він досить таки сильно дав драпака в Афіни. Аж п'ятки засвіркали. Але Лісандр запам'ятав цей хід. В 405 році Лісандр розуміє, що якщо він і далі буде ганятися за Афінським флотом по Егейському морю, то перемоги йому не бачить. Тому він просто бере, так би мовити, весь Афінський флот на слабо. І він взагалі-то непогано використовує знамениту стратегію з 300 спартанцями. Тому що це була саме та історія, тільки вже в морській битві. Тому що Лісандр бере і відводить всі свої війська до Дарданелл. А як ви можете побачити по карті, що Дарданели у нас досить таки вузенька протока. І цим досі у нас користується Турція. Словом, Дарданели – це досить таки вузьке місце, особливо для Великого флоту. Це дозволило Лісандру стати от буквально конкретно. Він взяв і тим самим відрізав грецьку метрополію від грецьких колоній в Чорному морі, між іншим, і від потоків зерна. А як ви зрозуміли, що взагалі-то в Афінах вже назріває скільки років зернова криза. Взагалі-то зерно в Афінах у нас вже підскочило до небес, влада нічого з цим зробити не може, і тут же ж Лісандр вирішив іще підняти ставки. Звісно, що для Афінського флоту такий його хід став просто неймовірно важливим, і Афіни кинули буквально всі сили в вузьку протоку Дарданелл. Знову ж таки, вирішивши, напевне, що вони великою силою змусять Лісандра якось здвинутись, чи розбитись, чи що. А у вузькій протоці, у вузькому місті спартанці якраз просто можуть створити неймовірну стіну і нагадати всім історію про 300 спартанців. Тільки тут Лісандру та його війську не довелося помирати героїчною смертю. Афінський флот був розбитий в пух і прах, просто-напросто. Не виключно ще через те, що Афінський флот виступив не єдиною силою, а підходив групами флотів, то одна група флотів, то інша, то друга. І все, і буквально за рік Лісандр розбив весь Афінський флот. Так що в 404 році до нашої ери стало взагалі весело в Афінах у лапках. Тому що справи в Афінах і так пішли не туди. Звісно, що рейтинг Алківіада в цей час просто впав у підлогу і вдарився декілька разів. Словом, він як політик уже помер на той час, але Лісандр про нього пам'ятає.
Лісандр йому ще віддасть борги по повній програмі. Тому що у 404 році Лісандр за допомогою персів не в останню чергу через їх фінанси, всіляку підтримку та часткову військову підтримку, вона також там була, бере в облогу Афіни. Там була невелика битва, треба сказати. Афіни швидко здалися. Лісандр, треба віддати йому належне, не чіпав Афін. Ну як, він самих афінян не пожалів, хоча порівняно з тим, як вирішувалися військові справи на той час, він ще по головці їх погладив, треба віддати належне. Ну, тобто він наказав своєму війську не чіпати ні стіни Афін, ні тим більше будь-які будівлі Афін. Тобто будівництво повністю, він сказав, не чіпати. Єдине, що приведіть до нього Алківіада, живого, а краще мертвого. І звісно, що у Алківіада на той час була така репутація, яка впала декілька разів об землю і покотилася бозна куди, і що, звісно, Алківіада до нього не донесли. Люди Лісандра просто-напросто вбили Алківіада. І на цьому його історія закінчилася при облозі Афін. І треба сказати, що спартанці не знали, що їм робити із Афінами, із Грецією. От вони могли здобути перемогу, вони могли здобути стратегічну перемогу. А що з цим всім робити, спартанці не знали. Тим більше, що до них якраз в той час посипалися немало небагато перські гроші. І взагалі не зрозуміла ситуація у спартанців, тому спартанці вирішили, що тепер просто політичний центр буде в Спарті. Буде все як завжди. Тільки тепер Афіни будуть цілком, так би мовити, покорятися Спарті. І все. І треба віддати належне, що якраз волею Лісандра не в останню чергу, Афінам було наказано мати таких самих друзів, як і ворогів. Така от велика спартанська мудрість афінянам. Я відмічу те, що це, по суті, відображає, що лаконіка і лаконічна ця вся ідея в Спарті, вона дала про себе знати. Тому що так сформулювати взагалі-то побажання своїм ворогам все ж таки бути політиками, це треба було вміти. Тому що можна згадати те, що в Британії немає вічних друзів та вічних ворогів, є лише одвічні британські інтереси. Це також з цим перегукується, тому що саме це відображає реальну політику, а не оцей звіздьош і балаканину, яку видають за політику. І чомусь завжди знайдеться народ, який на оце все поведеться. А потім буде казати, ой, а чого це так погано, ой, а чого це ми програємо. Та тому що ви не так слухаєте. Але добре, не про те. На цьому в мене історія закінчується. Пройде зовсім небагато часу, коли конфліктом поміж Спартою та Афінами і ослабленням Спарти, і ослабленням Афін у нас скористається Македонія і конкретно Македонський цар Філіп II. Але я про це вам розкажу дещо іншим разом. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!